Добрий вечір. Це тема дня. 5 лютого керівники енергопостачальних компаній Миколаївщини на спільному брифінгу заявили, що кошти, які споживачі переплатили за використану електроенергію, їм повернуться. А ажіотаж і черги, що виникли 4 лютого в центрі обслуговування клієнтів, стали наслідком того, що багато юридичних осіб досі не перейшли на електронну форму розрахунку. Тож, як миколаївцям будуть повертати переплачені за електроенергію кошти? Як в подальшому уникнути штовханини в центрах обслуговування клієнтів? Які ще нововведення чекають на миколаївців в процесі реформування електроринку? Дізнаємось у нашого спікера. В студії директор товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївська електропостачальна компанія» Валентин Лінченко. Валентин Володимирович, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Саме за цим телефоном ви можете поставити свої запитання. На початку тижня біля офісу «Миколаївобленерго» з'явились величезні черги. Отримавши платіжки, люди намагались перевести свої гроші з рахунків попереднього постачальника «Миколаївобленерго». «Обленерго». Подробиці у матеріалі наших колег зі служби новин Валентини Гурової та Юлії Кускової. Будь ласка. Ніякого порядку. И вообще, они не имеют представления организовать свою работу. И сейчас окна должны все работать. З п'яти віконець працюють три. У приміщенні відділення понад сотню людей – фізичних осіб. Прийшли перевести переплату з рахунку АТ «Миколаївобленерго» на нові розрахункові рахунки у Миколаївській енергопостачальній компанії. Черги утворились і у відділенні, де обслуговують юридичних осіб. Раніше ми звітували. Не знаю точно адресу на Пограничній, але там не було ніколи таких черг. Там ти приходив максимум півгодини, ну годину постояв і отримав всі рахунки і пішов їх оплачувати. Ось зараз нас розділили просто дві компанії електропостачання. Та розподіл ось зараз через це ми стоїмо в такій черзі, щоб отримати нові рахунки. Це взагалі незручно. Ось таку чергу вистояти, ми не знаємо, скільки ми тут простоїмо. І витратимо просто свій робочий час на це. Це 5 годин треба було в черзі стояти, щоб отримати рахунок. Не придумано. Всі організації з усіх районів зігнали ось сюди, і кожен представник, бухгалтер чи голова якогось товариства тут повинен стояти 5-6 годин в черзі, щоб взяти ось цей папірець і заплатити їм же гроші, щоб вони отримували шалені заробітні плати. По обіді в коридорах та на дверях установи з'явилось оголошення з пропозицією громадянам звернутись в інший день. Для кожного району свій. Директор Миколаївської енергопостачальної компанії Валентин Лінченко, аби уникнути черг, пропонує споживачам електроенергії створювати та користуватись власним кабінетом на сайті компанії. Я нагадую, ми працюємо в прямому ефірі «Це тема дня» і сьогодні ми обговорюємо реформування енергоринку разом з директором товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївська електропостачальна компанія» Валентином Лінченком. Валентин Володимирович, будь ласка, заступник міського голови Юрій Степанець на засіданні міськвиконкому повідомив наступного дня, що великі черги біля офісу «Миколаївобленерго» і в відеосюжеті ми зараз спостерігали за цим. Біля офісу «Миколаївобленерго» виникли внаслідок того, що юридичні особи здають звіти. Поясніть, будь ласка. Ну, по-перше, я хочу вибачитися за ту ситуацію, яка склалася з нашими споживачами. Нами вжиті вже дієві заходи щодо уникнення такої ситуації в подальшому, тому ці незручності, я думаю, вже йшли в минуле. Значить, що сталося і що саме відбулося? Справа в тому, що раніше кожен юридичний споживач мав свою конкретну дату звіту. Тобто, місто було розділене на групи, і кожна група візитувала саме в свій день. Хтось приходив там 20-го числа, хтось 21-го, 22-го, і так на протязі місяця це було рівномірно. У зв'язку з введенням в дію цього закону та новими правилами, розрахунковий місяць його дорівнювали до календарного. І в зв'язку з цим кожен споживач должен надавати звіт саме 1-го числа кожного місяця. Це, по-перше, привелось до того, що значна кількість споживачів повинна була прийти саме 1-го числа. Друга ситуація, що склалася, це те, що раніше також споживачі всі звітували в одному відділенні в АТ «Миколаївобленерго» у одної тої ж людини. Відзвітували, отримали рахунок та йшли.
У зв'язку з тим, що ми повинні розділитися, і у нас повинні бути окремий персонал, який приймає звіти та розраховує споживачів, та окремий персонал нашої компанії, який надає рахунки. У зв'язку з цим споживачам потрібно звернутися спочатку до АТ «Миколаїв Обленерго», надати туди звіт, а вже потім звернутися до нашої компанії для отримання рахунку. Враховуючи те, що склалося, ми запропонували дійсно розділити споживачів на групи відповідно до там, де вони проживають і ведуть свою діяльність. В подальшому це буде також практикуватися, тобто споживачі, які надають звіт 1 числа, на другий день до нашої компанії, в першу чергу, це йдуть споживачі центрального району, ну, умовно, 3 числа, 4 числа. Тобто ви розділили на райони, так? Ми розділили на райони. І коли споживачі будуть надавати звіти в АТ «Миколаїв Обленерго», їм буде повідомлено, в який день потрібно прийти до нашої компанії, щоб не було таких черг. Це перше, що ми зробили. По-друге, ми вдвічі збільшили кількість персоналу, який надає рахунки. Тобто ми вже це організували, є додаткові кабінети, додаткові місця, тому вже ці заходи, я вважаю, зменшать кількість цього негативу. І те, що я і пропонував, і наголошую зараз, що як можна більшість споживачів все-таки користувалися саме онлайн-сервісами, інтернет-магазином. Хочу також зазначити, що якщо не вдалося все ж таки 1 числа, як передбачено правилами, розрахуватися, справа в тому, що саме на 1 число також значна кількість споживачів вже в області, не тільки міста Миколаєва, в особистих кабінетах проводять розрахунки, тому виникають деякі технічні збої. І наголошую, що цю процедуру потрібно зробити до 5 числа календарного місяця. Тобто, якщо це не вдалося зробити з якихось обставин 1 числа, це можна зробити 2 і 3 числа. Нема негайної потреби саме 1 числа розрахуватися та отримати рахунки. Добре, якщо не розрахувались до 5 числа, штрафні санкції? Значить, жодних штрафних санкцій у зв'язку з тим, що з нашої звини рахунки своєчасно не були надані, вони не будуть надаватися. Взагалі договором передбачено, що споживач може самостійно нам сплатити. Кожен споживач нам надає обсяг електричної енергії, який він буде споживати. В договорі чітко зазначено, в який термін і в яких відсотках від цього заявленого обсягу він повинен сплатити. Більшість споживачів чітко зазначено, що він, наприклад, до 5 там, числа повинен заплатити там, 80% від заявленого ліміту електричної енергії, деяких 100%. Тому споживач самостійно взагалі може розрахуватися без рахунку та сплатити кошти на наш рахунок. Валентин Володимирович, повертаючись до початку, будь ласка, ще раз нагадайте нашим глядачам, з якою метою все ж таки була створена структура, яку ви зараз очолюєте і представляєте? Ну, мета закону, що був введений, це уникнення монополізації. До 2019 року Обленерго, вони були, по суті, монополістами з постачання електричної енергії. На той час, хоча і діяли так називаємо постачальники за нерегульованим тарифом, але такі постачальники, до таких постачальників змогли перейти тільки ті споживачі, в яких є облаштована система Аскуя, якою, на жаль, в нашій області мало кількість таких споживачів, які мали систему Аскую, введену промислову експлуатацію та метрологічно атестовану. А за умовами тих правил, які діяли до 1 січня 2019 року, саме такі споживачі могли собі змінити постачальника. З 1 січня 2019 року ця процедура спрощена, тобто ніяких окремих вимог до споживача в частині влаштування приладів обліку не вимагається. Любий споживач може вибрати собі постачальника. Я наголошую, що на сайті АТ «Миколаїв Обленерго» саме є реєстр постачальників електричної енергії, які діють на території Миколаївської області. І всі ці постачальники мають пропонувати свої комерційні пропозиції. Тариф зараз вільний, якщо раніше тариф був регульований і встановлювався НКРЕ, то на сьогоднішній час тариф НКРЕ залишається встановленим для побутових споживачів, по-перше. По-друге, для малих непобутових споживачів та підприємств, що фінансуються з державного бюджету, це так званий тариф універсальної послуги.
споживачі, які не відносяться до малих непобутових, а це споживачі, в яких потужність дозволена до використання відповідно до договору становить більше, ніж 150 кВт, вони вправі вибрати з любого постачальника. Так само і наша постачальна компанія, зазначаю, вона не прив'язана до здійснення постачання на території Миколаївської області. Наша ліцензія, вона діє на території в межах України, і на сьогоднішній день наша компанія також здійснює постачання споживачам, які нас вибрали. Саме ми працюємо на території Донецької області, Запорізької, Черкаської, Херсонської, Одеської, ну і, звичайно, міста Миколаїв. Тому мета цього ринку була то, що кожен споживач може собі вибрати постачальника за тою ціною, яка йому більш приваблива, і за тими умовами оплати. Втім, миколаївці не обирали вас, а як ви з'явились, Миколаївська електропостачальна компанія, і ви вже і надаєте рахунки, тобто тут вибору не було? Вибір є і був, але з метою уникнення ситуації, що якийсь споживач може залишити без постачальника взагалі, значить, НКРЕ передбачена була спрощена процедура переходу до так називаємого гарантованого постачальника, яке саме наша компанія. Є постанова 312 НКРЕ, яка передбачає, що якщо споживач сплатив рахунок постачальника універсальної послуги, яка є саме наша компанія, або спожив будь-який об'єм електричної енергії, він автоматично становиться нашим споживачем, і в цьому випадку укладати договір в письмовому вигляді не потребується. Але це не кажуть про те, що споживач має постачати електричну енергію тільки від нашої компанії. Валентин Володимирович, я перепрошую, але у нас є дзвінок. Давайте послухаємо, а потім обов'язково повернемось до нашого питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Здравствуйте. Добрый вечер. Нас интересует центральный район. Когда вы принесете расчетные счета на улицу Шевченко, 35? Слушне питання. Значить, до уваги всіх споживачів, на сьогоднішній час усі рахунки по Миколаївській області вже надані для друку. Із 11 лютого всі рахунки будуть доставлятися мешканцям міста Миколаєва та області. Далі ми більш детально, я думаю, встановимося на цих рахунках. Тому на протязі наступного тижня всі споживачі міста Миколаєва вже отримують рахунки за електричну енергію. Можливо, закінчимо це питання щодо вибору, а потім повернемось до рахунків, так? Так, щодо вибору споживачів, я можу констатувати тільки те, що це стосується безпосередньо фізичних особ-підприємців та підприємств взагалі. Побутові споживачі, вони юридично можуть змінити постачальника, але тариф, який діє на сьогоднішній час для населення, а саме 90 копійок до 100 кВт та гривна 68 понад 100, вона діє тільки у мене як постачальник універсальної услуги. Тобто, якщо побутовий споживач захоче змінити свій постачальника та вибере якогось іншого, то йому не запропонують такий тариф. Там тариф буде значно вищий. У нас знову дзвінок, давайте послухаємо. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть мені, будь ласка, я як фізична особа користуюсь вашими онлайн-сервісами і зареєстрована в кабінеті електронному. В мене таке питання. Чому мені потрібно зараз, в мене на 1 січня виникла переплата, чому мені потрібно йти до вас, писати заяву для того, щоб ви мені повернули гроші на картку? Якщо я знаю, що заборгованість, яка виникла на 1 січня у багатьох людей, ви перенесли на нову організацію. Чому не можна точно так же, щоб не було тих черг, щоб люди не скаржилися, щоб не стояли там черги, не можна перенести цю ж суму оплати на мій новий особовий рахунок. В чому причина того, що я повинна йти до вас писати заяву і отримувати кошти на свій картковий рахунок? Будь ласка, Володимир Володимирович. Питання. Справа в тому, що не дебіторська заборгованість, не кредиторська заборгованість, на жаль, відповідно до закону про ринок електричної енергії, переведена з одного юридичного підприємства на друге, не може бути. Тому залишається тільки один шлях, все ж таки, це звернутися до АТ «Миколаїв Обленерго» у разі наявності переплати. Форма заяви є на сайті, тобто не потрібно її приходити і вимагати в центрах обслуговування споживачів для заповнення, її можна заздалегідь
заповнити, взяти з собою паспорт, код, в заяві зазначити, як саме ви бажаєте отримати кошти. Тобто це на вашу картку, либо безпосередньо в касі, подати цю заяву і надати свій контактний телефон, про що буде повідомлено додатково. Перевести залишки коштів, які були в Миколаївобленерго, на наше підприємство взагалі неможливо у зв'язку з тими законами, що діють у податковому кодексі та бухгалтерських стандартах. Тобто людям повернуть просто гроші, да, так? Повернуть будуть гроші або на картку, або безпосередньо в касі можна отримати налічними. У нас знову дзвінок. Дякую. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, ми слухаємо вас. Так. Алло, я будь ласка. Я хотіла задати такий вопрос. От ви сказали, ми отримаємо счета, ви нам пришлете. З яких соображень ви їх розрахували? Де ви взяли дані, скільки я за місяць використовувала електроенергії? Добре, я зараз поясню. Питання, значить, будь ласка. Ті рахунки, які були надані в січні, ми вже не один раз наголошували, що це рахунки, там була зазначена рекомендована сума. Да. Що це рахунки мали суттєво інформаційний характер з тою метою, що там зазначені нові поточні рахунки, на які потрібно було зробити сплату, та новий особовий рахунок. Сума не підлягала обов'язковій сплаті. А взагалі ця сума була надана із розрахунку за фактичне споживання попереднього місяця. Тобто за грудень місяць без врахування оплати. Це взагалі скільки нараховується кіловат-годин, був застосований тариф і так з'явилася ця сума. Значить, враховуючи, що це є основним із таких питань, які виникли у наших громадян, було прийнято рішення, що в тих рахунках мешканці міста Миколаєва, які отримують на наступному тижні, як я казав, взагалі не буде вказано ніякої суми. Значить, в наступних рахунках ви маєте змогу зрахувати себе самостійно, так як це робилося раніше в абонентських книжках. Тобто в рахунки ви самі будете зазначати, які покази у вас були станом на 1 січня, які покази станом на 1 лютого, скільки при цьому ви спожили кіловат-годин, та зазначайте суму, яка підлягає сплаті з урахуванням там пільг, субсидій, які є наявні у споживачів. Тому жодних сум споживачі вже в рахунках не побачать. Буде застосований, я ж кажу, той же принцип, який застосовувався раніше, а саме в абонентських книжках. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Алло. Алло, ми вас чуємо. Так. Вас беспокоїть із поселок Луч, Миколаївська область. Значит, мы не знаем, кому передавать показания за январь, не уплаченные, хотели платить и некому. Ничего не знаем, ни счетов, ничего мы не знаем. Как быть? И тем более до 5 числа. Нужно показания дать счетчиков. Мы ничего не знаем. Так, ми зрозуміли вас, да. Валентин Володимирович, будь ласка. Ну, надання показів приладів обліку залишається, як і було раніше, вони надаються саме до АТ «Миколаївобленерго». Способи надання показів існують, як я вже озвучив, це онлайн-кабінет, це смс-повідомлення, це кол-центр АТ «Миколаївобленерго», куди можна дозвонитися та надати покази, а також шляхом зазначення цих показів в рахунках, які ми будемо надавати. Крім того, якщо споживачі обслуговуються в відділеннях Приватбанку, Ощадбанку, в цих банках є наша база даних. І навіть якщо у споживачів нема рахунків, достатньо просто прийти в ці відділення, навіть по адресі, за якою ви мешкаєте, вам з нашої бази даних скажуть, який у вас особовий рахунок та яка сума підлягає сплаті. А сплачуєте ви ту суму, яку ви бажаєте сплатити самостійно. Спасибі, у нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Первомайськ, Первомайськ. Скажіть, будь ласка, чого в Первомайську требують копію паспорта і кода, щоб отримати гроші, які були на рахунку там, в тій компанії? Так, питання зрозуміло. Справа в тому, що в наш час, на жаль, є
люди, які з метою шахрайства зможуть прийти та без пред'явлення документів, що засвідчують особу, написати заяву та повернути гроші на свої кошти. Ви це також повинні зрозуміти, тому повернення коштів ПАТ «Миколаїв Обленерго» може здійснити тільки особі, яка засвідчується за наявністю паспорту і коду, і що саме він є власник особового рахунку. Тому що, я ще раз наголошую, є шляхи можливого шахрайства, і щоб на потім не була та ситуація, що ваші гроші зніме і на свою картку перерахує хтось інший, саме з метою запобігання цього ми вимагаємо, щоб був наявний паспорт, код саме тої особи, на якої у нас відкритий особовий рахунок. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір. Будь ласка, ми вас слухаємо. Алло? Добрий вечір. Ні, алло. Да. Добре. Алло. Алло. Алло, можете мене, слышите мене? Так. Ми чуємо алло. Вас уважно. А, чуєте. Только что молодой человек рассказал, что надо все эти вот документы подавать. Вот у меня такой вопрос. Если я сейчас не смогу подать эти документы на перечисление этих денег, и можно позже, допустим, 10-го, 12-го, когда там будет меньше очередь? Да, повернення, я наголошую, що повернення коштів – це взагалі в інтересах саме споживачів. Тобто, якщо вам не потрібно возврат цих коштів саме сьогодні, ви можете звернутися на безмежну кількість. Ніхто не обмежує, що це можна зробити тільки сьогодні. Це можна зробити через рік, через два, через три. Обмежень ніяких жодних немає. Навіть через рік, навіть через два? Три. Через три. Да. Угу. Валентин Володимирович, будь ласка, чи є гарантії того, що якість надаваних послуг стане вищою? Але я все ж таки передаю слово нашому глядачу. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Алло? Добрий вечір. Добрий вечір. Це я? Значить, я би хотіла узнати, хто буде знімати показання з счетчиків? Ми передавати? Или це буде енергозбит? Я не знаю. Нам поставили счетчики нові день-ночь. Відносно зняття показів про обліку взагалі нічого не змінилося. Контролери, які це здійснювали щомісячно, вони залишилися в штаті АТ «Миколаїв Обленерго», та їхні функції будуть також надалі знімати покази приладів обліку. А також це повинні робити, мають право робити і самі споживачі. Єдине, що наголошую, що потрібно все ж таки робити це кожен місяць, тому що саме ці нарахування, що були в рахунках, вони виникають внаслідок того, що нема достовірних даних по показу в приладі обліку. Якщо контролер був зняв покази або споживач при здійсненні сплати за електричну енергію такі покази надав, то відповідно до цих показів буде зроблено нарахування. Якщо ж нарахування, якщо ж показів були відсутні, то в цьому разі програмним комплексом донараховується середньодобове споживання за попередній місяць. Тому наголошую, що надання показів про обліку, воно є принципово важливим, і в разі її ненадання цих показів, нарахування, які будуть ви отримуєте в рахунках, вони не будуть відповідати тому фактичному споживанню, яке було зроблено вашим помешканням. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір, добрий вечір. Я хотіла задати один вопрос. Чого тільки передавати показники лічильників до 5 числа? Там взагалі все время зайнято, не можна передати показання лічильників. Чому тільки до 5 іменно числа? Образилась наша глядачка, будь ласка. Справа в тому, що рахунки ми повинні вже друкувати після 5 числа. І, як я вже казав раніше, якщо не буде цих показів, то ви отримаєте рахунок з нарахуваннями, які не будуть відповідати дійсності. Тому уникнення в подальшому непорозумінь, чому в рахунку зазначена сума, яка взагалі не зрозуміла, звідки взялася, то потрібно все ж таки надавати покази приладів обліку до того моменту, як ми почнемо друкувати рахунки. А відповідно до правил, ми повинні після 5 числа споживачам надати рахунки. У нас залишається не так вже багато часу. Я сподіваюся, що ми все ж таки встигнемо, що ви все ж таки, Валентин Володимирович, встигнете відповісти на питання, які гарантії того, що все ж таки якість вашої компанії буде доброю. На цим ми, взагалі,
Це наша основна мета. Щодо обслуговування споживачів, наголошую звернути увагу, що в рахунках, які будуть надані, буде визначено також, в які відділення найкраще звернутися з метою уникнення цих черг чи в одної, чи в другої компанії. Значить, планується у нас так, що якщо у споживачів виникають питання щодо тих рахунків, які отримувати, споживачі, які мешкають на території Заводського району, вони обслуговуються, найкраще будуть в нашій компанії на Пограничній 39. Споживачі, які мешкають в Центральному районі, їм найкраще буде звернутися на Пограничну 94. Споживачі, які мешкають в Інгульському районі, їм найкраще буде звернутися за адресою Космонавтів 53. Це де площадь Перемоги і є центр обслуговування споживачів. Тобто таким чином ми мета є розділити споживачів. Хочу наголосити одне, що є питання, з яких, на нашу думку, взагалі не потрібно звертатися, бо зрозуміло, що людей все нове і дуже багато виникають питань. По-перше, наголошую, що у зв'язку з цим реформою не потрібно переукладати договори тим споживачам, яких не змінилося право власності. Тобто, якщо споживач мешкав у своїй будівлі до 1 січня і продовжує в неї мешкати надалі, ніяких договорів укладати не потрібно. Взагалі є тільки три ситуації, коли потрібно звернутися для переукладання договору. По-перше, це зміна власника. Дуже коротко. Зміна власника. По-друге, це якщо людина встановила собі індивідуальне електроопалення, там змінюється тариф, треба до нас звернутися. І по-третє, це коли споживачі встановлюють у себе в приватному господарстві генеруючі станції, сонячні панелі. В цьому разі для того, щоб ми виплачували за надлишок електричної енергії, яка генерується в сеті, в мережі АТ «Миколаївобленерго», потрібно звернутися до нас для укладання договору за зеленим тарифом. Спасибі вам, Валентин Володимирович. Часу більше немає. Цю тему ми вже обговорили. Що буде завтра, подивимось і побачимо. На все добре. Добре.